Двоє поліцейських потрапили до лікарні внаслідок ДТП у Рівному. Патрульну автівку протаранив п'яний водій. Службова машина стояла на узбіччі. Правоохоронці з руками відстежували порушників швидкісного режиму. Коли одному з них виписували протокол, у патрульне авто ззаду влетів легковик. Удар був дуже потужний, тож обидві машини сильно пошкоджені. Екіпаж поліції забрала швидка. На момент зіткнення патрульна сиділа на пасажирському сидінні, патрульна сидів на водійському. Патрульна отримала забійну рану шиї і голови, так само і патрульна. Водій, який в'їхав в наш припаркований автомобіль, перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Запах спорожнини рота, в салоні автомобіля знаходилися бутилки з-під спиртних напоїв, які порожні, так і повні. Також госпіталізований, попередньо був непристебнутий, чим головою вибив лобове скло майже.